7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. На сході за минулу добу 5 ворожих атак. Неподалік Пісків із Зайцевого ворог накривав із гранатометів різних систем і стрілецької зброї. З великокаліберних кулеметів обстріляв українські позиції неподалік Гранітного, а поблизу Тарамчука задіяв безпілотник, за допомогою якого скинув 3 боєприпаси. Втрат серед українських бійців немає. Армійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Докладніше про події на передовій Ігор Левинок. Не буде так, як було у 2014 році, що ми були беззахисні. Ну, але в 2014 році, я вам хочу сказати, встановили противника. Військо вже не те, констатують бійці. Армія зміцніла і набула бойового досвіду. Збройним силам українці довіряють найбільше і продовжують підставляти своє плече. Ви сьогодні, вплоть до того, щоб підете знімати наших стоматологів, які на волонтерських засадах приїжджають сюди і лікують нам зуби, щоб ми з нормальними зубами воювали. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї із нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Друже, давай так, ми зараз зробимо знімочок, дивимося, що там. А у мене пломба просіла, і от після прийому пищі зуб болить. Нас ребята списають. Лікар-стоматолог із Черкас Валерій Горбенко береться за роботу. Анестезія буде робити шприц, а я буду оператором цього чуда сучасної стоматологічної техніки. Біля медиків збираються бійці. Один одного підбадьорюють, бо ж коли міни та кулі свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Лікування кореневих каналів зубів з використанням найсучасніших протоколів, тобто ізоляція. На вищому рівні. На вищому. Ще у 2015-му лікарі-дантисти створили волонтерську спільноту «Тризуб Дентал». Пан Валерій – один із засновників. Ну, зазвичай в середньому раз в місяць, раз в півтора місяці ми приїздимо на ротацію. Ну, що вдома заробляємо, то частково тут і витрачаємо. До того ж, іще й ризикуючи життям, машина розмальована дитячими руками. На кузові сліди від осколків. З безпілотника кинули щось таке, що зірвалося дрібними осколками, трошечки вони тут політали. Часто медики лікують і цивільних, бо ж немає нічого гіршого за зубний біль. Пан Валерій рятує й мене. Зараз буде анестезія з замовлянням зубів. Дай на зубі поворожу. Це не боляче. Я навіть не очікував, що так станеться. І воно зовсім не боляче. І, пане Валерію, ви просто чарівник. Дякую. На здоров'я. Із Донецької області. Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». У Британії ухвалили закон, який окреслює санкції проти Росії на випадок вторгнення в Україну. Як пояснюють в уряді, він забезпечує основу найжорсткішого санкційного режиму. Згідно з документом, уряд має право запроваджувати нові суворі обмеження не лише проти тих, хто безпосередньо пов'язаний з дестабілізацією України, а й проти афілійованих з російським урядом організацій і підприємств, що мають економічне і стратегічне значення для федерації. Зокрема, на таких, як хімічна, оборонна, видобувна промисловість та фінанси. Кожна п'ята жінка у світі стає жертвою домашнього насильства. Це офіційна статистика. Для допомоги постраждалим лише в Харкові працює 9 центрів. Яку підтримку там пропонують, бачила Світлана Шекера. Інна Логачова згадує, як тікала разом із 4 дітьми від свого оскаженілого чоловіка. Він почав пити і... У нас произошла стычка его с старшим сыном. Отобрал у ребенка телефон, а там пароль стоит. И он за этот пароль кинулся драться. Хотя, не его ж телефон. Он очень большой, он очень агрессивным был. Перелякана жінка зателефонувала до поліції. Там дали адресу кризового центру, де жінка з дітьми знайшла тимчасовий прихисток. В центрі постраждала особа може отримати консультації психолога. Тут працюють соціальні працівники, які можуть допомогти у відновленні документів, у прописанні певного алгоритму дій, що саме робити і що саме робити у випадку насильства надалі. У цьому кризовому центрі жінки можуть пожити 10 днів. У них не питають документів чи медичних довідок. Адресу центру знають лише соцпрацівники. Її приховують, аби чоловіки-агресори не знайшли жінок.
Тут є кімнати, де дівчата можуть перепочити, тут обладнані дитячі місця, де діти можуть бути розташовані. Є кухня, мінімальний набір для приготування їжі та посуду, є санітарний вузол, де дівчата можуть попрати свої речі. Таких жінок, як Інна, за минулий рік лише в Харкові було 1500. Іншим жінкам зі свого досвіду Інна радить у жодному разі не терпіти. Бо чоловік, який хоча б раз підняв руку на жінку, вже не зупиниться. Абсолютно одразу уходіть, біжати. От в моєму випадку не уходіть, біжати із свого дому, забирати дітей, себе, маму, тому що ти одна. Якщо щось случиться зі мною, діти будуть в інтернаті. А якщо не буде мене, ну кому вони потрібні? Даяна Левченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Втомлена стеля. Вона впала в одному з класів у школі на Миколаївщині. Втретє за останні півроку. Ніхто не постраждав, адже діти на дистанційні. На дистанційці батьки учнів побоюються, що цим проблеми не закінчаться. Все прямо на партах, все валяється. Дитині могло на голову впасти, руба. Все торчить, все прямо над головами. Це відео зняли батьки учнів Березнегувацької школи. У кабінеті першого класу впала стеля. Плити попадали на парти, і клас був в аварійному стані. Якби були діти, то що б могло статися з дітьми? І це вже втретє у цьому ж кабінеті. Після падіння штукатурки на учня в жовтні зробили підвісну стелю. Утім, довго вона не протрималася. Провис потолок, і після ремонту пройшло, мабуть, менше місяця, як він провис. Повністю по цій стороні провис. І вже зазріло питання, що, напевно, неякісний потолок або щось не відповідає якості, і просили переробити. І знову ремонт, і знову роботи прийняла спеціальна комісія, і знову обвал. У жовтні місяці стеля впала на першу парту, а вже в лютому після ремонту в кінці класу. Лагодило стелю місцеве товариство «Агробуд». Договіри з ними майже на 50 тисяч гривень уклав Березнегувацький відділ освіти. У нас не так багато організацій на території селища, які б, скажімо так, виконували ці роботи. Поговорити бодай із кимось із компанії нам не вдалося. Телефони не відповідали, в офісі зачинено. У відділі освіти пообіцяли більше з цим підрядником не співпрацювати. А в школі кажуть, ця фірма і раніше робила в них ремонти, і якість робіт завжди була сумнівною. Є питання по облаштуванню, по перекриттю даху, по облаштуванню порогів, які ми вже переробляли. Потім перероблялися вже самі туалети, які були змонтовані і зроблені під час капітального ремонту. І робили відновлювальні роботи навколо школи. Цього разу роботи фірма виконала власним коштом. Але батьки вже переймаються, чи довго протримається стеля. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Уперше за 30 років лісова пожежа дісталася каліфорнійського району Лагуна-Біч. На тлі високих температур горять майже 60 гектарів насаджень. Жителів кількох містечок просили негайно покинути свої домівки. В цей час рятувальники намагалися приборкати полум'я на землі та з повітря. Локалізувати займання не можуть і досі. Зазначу, що район на Тихоокеанському узбережжі вигорів ущент 1993 року. Відтоді масштабних лісових пожеж тут не фіксували. Королівський музей образотворчого мистецтва у Бельгії передав один зі своїх шедеврів нащадкам єврейського подружжя, яке понад 70 років тому обікрали нацисти. Густав та Емма Мейер мали зо три десятки картин у своєму помешканні у Франкфурті. Та ще до початку війни виїхали у Велику Британію. Більшість речей залишили. Коли почалася Друга світова, їхній дім пограбували нацисти. І картини опинилися у Бельгії. Після війни законних власників влада не знайшла, тож усе передала музею. 5 років тому праправнуки Густава та Емми звернулися туди з проханням повернути бодай одну картину і врешті одержали квіти, написані 1913-го Ловісом Коринтом. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.